За медалі командного чемпіонату України з тхеквондо ВТФ змагалися збірні, які показали найкращий результат на кубку. Він відбувся днем раніше. Хмельничанка Анастасія Горбачова там провела два поєдинки і виграла срібло. У командних змаганнях кількість виходів на татамі збільшилася. В нашій групі була Одеська область і Харківська область. Ми спочатку билися з Одесою, потім з Харковом. Потім, ну, це наша нас друга група, а в першій групі між собою билися Харків і інші області. І вийшло так, що потім ми вийшли в півфінал з Івано-Франківськом і в фіналі з Харковом було. Разом з медалями наші тхеквондисти здобули й залікові бали. У нас же рейтингова система, і от якраз 14-16 октября будет личный чемпионат Украины, по которому будет формироваться сборная команда Украины на 2017 год. Паралельно в Польщі на етапі Кубку світу з тхеквондо ВТФ серед кадетів перемогу виборювала хмельничанка Софія Сікорська. Ми готувалися 8 місяців до чемпіонату Європи Румунії, який був 10 днів назад, і Соня заболіла. Готувалися направлено, все, ну, видите, так от Бог вирішив. Ну, нічого, ми виздоровіли, опять показала рівень і виграла свій 4-й етап Кубка світу. Перший поєдинок мене провели, це тому що в мене був рейтинг. Перший поєдинок я билася з білоруською, виграла в неї 6-2. Другий поєдинок я провела з полячкою, виграла в неї 2-0 і вийшла в фінал на іспанку. В іспанці я виграла 4-2. Наступні змагання для Софії Сікорської відбудуться вже в Україні. Ярослава Антошевська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.